А це ось остеома. І вона блокувала співустя і виникала головна біль. Завідувач відділення отоларингології Андрій Жолтов показує знімки пацієнта, якого він прооперував 30 хвилин тому. Чоловік розповідає, працює лікарем вже понад 20 років і береться переважно за складні випадки. Тож під час великої війни для нього роботи побільшало. Розповідає, не стала виключенням і ця операція. Тривала вона близько години і за цей час вдалося вирішити одразу три проблеми пацієнта. За один наркоз одномоментно було використано три втручання. Це поставлена перегородка посередній лінії, не вирізана і викинута, а септопластика. Поставлена з зберіганням хрящів, виконана ревізія навколо носових пазух, щоб зняти запалення хронічне, і удалена опухоль костного характеру теж в окружаючих пазух, точніше у лобної. Андрій Жолтов каже, застосовував малотравматичні методи. Вони передбачають втручання через природні отвори організму. Це суттєво скорочує час операції та тривалість реабілітації пацієнта. Пацієнт може вже наступного дня йти додому. Тобто в клініці він проходить після такого об'єму максимум одну ніч. Раніше такі пацієнти знаходились на койці тиждень і більше. Прооперували пацієнта в рамках соціального проєкту «Допомога військовим». Він стартував у липні і наразі є безстроковим, розповідає заступниця медичного директора клініки Оксана Анікіна. Ми маємо змогу допомагати військовим. Один раз на тиждень ми проводимо безкоштовні операції для військових, які отримали травми. Це лікарі хірургічного профілю, нейрохірурги, хірурги, щелепно-лицьові хірурги та отоларингологи. Вже зроблено дві операції. Перша була щелепно-лицьова хірургія, друга – це лороперація. Майбутніх пацієнтів відбирає спеціальна комісія, до складу якої входять медики, які в подальшому і проводитимуть операції. Вони беруться, звісно, за складні випадки. Там, де вже пацієнт пройшов якісь етапи і не зміг отримати допомогу, таку, яку б йому хотілося або якої він потребує, то наші лікарі, звісно, беруться за складні. Для отримання допомоги пацієнтам необхідно мати на руках направлення та військове посвідчення, сказала Оксана Анікіна. Наталія Юр'єва, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.